Хмельничанка Тетяна вважає, діяльність ріелторів – це якраз той випадок, коли за сумнівні послуги беруть великі гроші. Клієнт має сам знайти оголошення, дістатися до місця оглядин житла, а потім оформляти документи на право власності чи оренди. В принципі, я готова платити за услуги, але вони повинні, це і юридичне супроводження. И они должны проверять документы, так как у нас уже была такая ситуация, когда квартира была не приватизирована, но риэлторы об этом просто или не знали, или умолчали, или они просто не проверяют документы. Стоимость услуги, они их называют, что очень дешево, но это в районе $1000. Чтобы понимать, что такое $1000 для обычного хмельничанина или не, человека, скажем так, это мой весь годовой заработок. Отож, хочете купити, продати, винайняти чи здати квартиру – ріелтори тут як тут. Навіть ще до того, як ваше оголошення з'явиться у газеті чи інтернет-порталі. Була вже в нас теж така ситуація, коли газета ще не вийшла в печать, там ріелтор, вже був ріелтор, а не хазяїн. Тим часом законодавчо ріелторська діяльність ніяк не регламентується. Отож, якось вплинути на посередників ринку нерухомості ніхто не ладен. На законодавчому рівні така діяльність практично не врегульована, оскільки ні цивільний, ні господарський, ні жоден інший законодавчий акт не передбачає порядок здійснення ріелторської діяльності та взагалі визначення терміну «ріелторська діяльність». За коментарями ми звернулися до одного з хмельницьких агентств нерухомості. Говорити на камеру там відмовилися, а майже на всі запитання телефоном відповідали – це комерційна таємниця. На якому етапі відбувається відбір інформації? Це, вибачте, комерційна таємниця, я на такі питання не хочу відповідати. А скажіть, будь ласка, так можливо, що на одну квартиру декілька ріелторів, 9 і от кажуть люди? І навіть 70. А є якась фіксована такса у ріелторів? 1000 гривень? Це конфіденційна інформація. Втім, ріелтори нас запевнили, згідно із угодою, вони мають не лише шукати квартири, а й надавати юридичний супровід. А от чи надають насправді – інше питання. Від 1999 року у державі роблять спроби ухвалити закон про ріелторську діяльність. Проте віз і нині там. Отож, кожен для себе має вирішити – послуги ріелтора – зайва розкіш чи сувора необхідність. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.